Пані та панове, доброго дня усім, хто зібрався в цій залі, хто нас слухає онлайн. Перепрошуємо за велику затримку. Зараз будемо говорити про презентацію тизеру та літературного сценарію ігрового фільму «Екстреміст». Запрошую до слова Андрія Іванюка. Він є сценаристом та режисером фільму. Добрий день, я радий вас всіх тут бачити. Ось, в загальному це заявлено як презентація тизеру і літературного сценарію, але в рамках цього формату ось я би хотів більше навіть презентувати не тільки як літературний сценарій, а презентувати це як проект. Тобто, тому що цей проект я вже деякий довгий час над ним працюю. Ось, тобто це уже на сьогоднішній день є декілька варіантів сценарію, і остаточно вже, тобто в рамках гранту УКФ, я і разом з скрипт-доктором Володимиром Громовим, ось ми допрацювали фінальний варіант сценарію, ось і готові його презентувати і подавати на різні воркшопи, пітчинги і тому подібне. Тобто цей проект має назву «Екстреміст». Ось так. Так, можна мені тут, як же ж воно? О! Чи не задала? Так, ось, «Екстреміст», тобто це художній фільм, хронометраж 90 хвилин, ось, тобто на сьогоднішній хронометраж 90 хвилин, мова українська, тобто російська, вона дуже мало використовується, тому що з одного боку стояла така проблема, що ось, наприклад, дуже велика кількість, хто особливо у в'язницях використовують російську мову, але тобто, з власного досвіду я скажу, що для європейського глядача, тобто цей проект готується більше для як можна сказати, як копродукція для європейського глядача, для закордону. Тобто там їм не зрозуміло, тобто відношення російська мова, українська, ось, і тому я більшу увагу звертав на те, щоб не саме не передавати іменно якою мовою це звучить, а саме намагатися знайти можливість іменно смислові акценти робити. Тобто знайти саме такі фрази, які би передали оце саме відношення, ось, яке би було зрозуміло європейському глядачу. Ось. Так. Наступний. Ой, не ту. Так. Це слоган фільму. Тобто головна проблематика, яку я хочу підняти в цьому фільмі, це яка ціна у демократії. Тобто це боротьба за демократичні цінності. Чому саме цей слоган фільму я беру за основу? Тому що боротьба за демократію, тобто події, які описуються в фільмі, тобто це події, пов'язані з Революцією Гідності. Але на сьогоднішній день і продовжується боротьба за демократію, тобто вона не втрачає сенсу. І, тобто боротьба за демократію – це проблема і питання не тільки для України і для українського сьогодення, а це проблема якраз і питання для, ну, можна сказати, для всього світу, тому що питання демократії, проблеми демократії піднімають протести, виступи і тому подібне у всьому світі, і дуже багато. І тобто це питання дуже гостро стоїть на сьогоднішній день. Ось, і є різні способи боротьби за демократію. І ось переді мною стояло таке питання, тобто поставити, яка саме ціна у демократії. Тобто, тому що, на жаль, можна сказати, що демократія, вона, на жаль, має ціну. Десь більшу, десь меншу, ось, але вона якраз має ціну. Ось так. Це логлайн.
Тобто, вже говорячи про, про цей проект, можу сказати, це історія боротьби одного із семи протиправно затриманих студентів театрального університету з поліцейським свавіллям антидемократичного режиму в особі слідчої під час Революції Гідності. Тобто, це, ну, тут знаходяться безпосередні учасники цих подій, тобто це є правдива реальна історія, яка відбулася в зимою 2014 року. Тобто, ну, якщо для тих, хто не знає, коротко розповісти, в 2014 році під час Революції Гідності, під час початку протестів, під час початку виступів на вулиці Грушевського, о 5 годині ранку групу студентів було протиправно затримано, ну, якщо сказати так, прямо викрадено, ось доправлено до міліцейського, ну, сьогодні будемо казати, поліцейського відділку, ось, і після чого було висунені звинувачення у екстремізмі. Тобто це була стаття 294 частина 2 «Організація і участь в масових заворушеннях». Санкція статті передбачала від 8 до 15 років. Ось, тобто в основі це стоїть ця історія. Тобто це, тобто говорячи про цей проект, я хочу сказати, що це не є історія саме про мене. Ось, тобто я чому, грубо кажучи, використовуючи свій власний досвід, ось, я хотів якраз показати всю, тобто весь аспект боротьби під час Революції Гідності за демократію. Тобто, і те, що відбувалося, тобто це не є історія про мене, це не є історія саме виключно про мої переживання, про моє бачення. Це бажання показати, так би мовити, своєрідний зріз, що було під час Революції Гідності. Тобто, і показати, тобто, показати це на, так би мовити, за допомогою, так би мовити, уособленням боротьби, тобто, грубо кажучи, головного героя і поліцейської жінки. Чому саме жінки? Тому що на той час, тобто, я не знаю, чи там друзі, які теж попали, яких було теж захоплено, пам'ятаю, там була руда дівчина, ось, яка з дуже великою пристрастю приходила і всіх допитувала. Тобто, і ось, і оцей саме образ цієї дівчини, він вівся. А чому саме він вівся? Тому що, якщо повертатися до історії, тому що на той час, коли нас було захоплено, через деякий час стало зрозуміло, що вони взяли не тих. Вони насправді взяли не тих, вони просто помилилися і взяли групку простих студентів. І ось міліціонери, вони не знали, що з цими студентами робити. Ось. Вони чекали просто команди зверху. І для мене дуже показовим є той факт, що ось один із офіцерів, який там приймав участь в допиті, потім контролював це все. Ось він приходив і він говорив, ну вони ж насправді не винні, ну по них видно, ну подивися на них, хто вони такі. Це ж видно, що вони дійсно не приймали нічого, це просто студенти, які там ходили. І саме найдивніше, що ось ця дівчина, ось, вона навпаки, вона жорстко казала, ні, це саме вони. Тобто це вони. І тобто вона з такою це пристрастю робила, що в мене виникало питання, як ти? Ну ти ж жінка просто. Жінка, як ти можеш так рватися? Як? Ну я розумію, там, ну, там чоловік якийсь там, боєць, грубо кажучи. Ну він, а тут мила дівчина, раз, і вона настільки жорстко вона хотіла доказати, і настільки вона була впевнена, що це мені, ну, воно мені, грубо кажучи, на все життя запам'яталося, і тому саме через її образ, тобто це я, тобто тут як немає, як таких персоналізованих, тобто немає конкретних людей, тобто я не хочу говорити конкретно, це як уособлення оцього тодішнього режиму, який, дякувати Богу, ми змогли подолати, ось, як уособлення цього просто бездумного якогось інстинктивного режиму, який за будь-який момент намагався знайти і доказати вину. Ось. Так, це
Це сам, це, грубо кажучи, синопсис. Тобто, ну я вже трошки розказував про синопсис. Тобто, це і сама історія, це нелінійна побудова історії. Тобто, з одного боку, це є тут присутні декілька сюжетних ліній. З одного боку, це лінія головного героя. Лінія головного героя, тобто починається все із потраплянням головного героя в Лук'янівське СІЗО. Тобто, потрапивши в Лук'янівське СІЗО, у звичайну камеру, до звичайних кримінальних, до звичайних кримінальних підсудних, ось, відбувається, де далі триває ця лінія. Тобто, там, через цю лінію я хочу показати, тобто, не тільки показати з тими викликами, з якими зіштовхнувся головний герой, грубо кажучи, зіштовхувалися ті самі політичні в'язні, тому що саме там, в Лук'янівському СІЗО, я вперше почув, почув і зрозумів фразу, що таке політичний. Ось. Тому що найбільшим ударом для мене на той час психологічним, я пам'ятаю, я коли приходив у Лук'янівське СІЗО, я думав, ось, як я можу виступати зараз на акціях протесту і говорити, називати, грубо кажучи, тодішнього президента зеком, коли я сам являюсь зеком. Тобто, яке я буду мати моральне право? Я ж сам зек, я ж теж заарештований, тобто і ведеться кримінальна справа. Ось. Просто я розумію, тоді стан афекту, весь удар, але саме там я зрозумів оцю фразу, що таке політичний. Тобто, що тебе просто невмотивовано затримало. І там зовсім інші, до певної міри, відносини до тебе йдуть. Тобто, одна лінія, головний герой потрапляє в Лук'янівське СІЗО. Ось. Тобто, і далі йде сюжет, розвивається тим, що він розказує, що саме відбувається в Лук'янівському СІЗО, тобто умови життя. Тобто, що таке Лук'янівське СІЗО? Це там є декілька корпусів. Тобто є Катька, як називають, і Брежнівка. Тому що один корпус Катька це був побудований при Катерині II, Брежнівка при Брежнєву. Ось. І просто між собою вони називалися Катька і Брежнівка. Це я зараз знаю. Тоді ці слова для мене були незрозумілі. Коли мені казали, що його ведуть на Брежнівку, я не міг зрозуміти, що це таке Брежнівка і що мене чекає. Ось. Ти потрапляєш в камеру, тобто це, ну, грубо кажучи, 2 на 4 метри продовгувата камера, де стоять двоє двоповерхових нар. Ось. Там присутній і туалет, стіл, в якому живуть. Ось. Умови надзвичайно важливі. Тобто, для того, щоб коли ти там поселяєшся, тобі треба знати, грубо кажучи, як жити, як харчуватися, тобто, як проводити свій день. Мається на увазі. Тобто, дуже просте питання. Тобто, здається, його не піднімається, тобто, всі ми про це мовчимо, але дуже просте питання туалету. Як там сходити в туалет, коли всі присутні тут? Туалету там окремого немає, тобто щось відділеного. Там є просто невеличка стойка, збудована із блоків. І зверху воно все закрито простирадлами. Тобто, як сходити в туалет? Тобто, що таке, як там? І тобто, оці всі умови, як там ходити в туалет? Що робити після цього? Ось є, наприклад, їжа. Їжа надзвичайно погана. І тобто, і тільки там, грубо кажучи, через цю лінію ми дізнаємося, що ось хліб, який видають там можна їсти тільки зразу, тільки свіжим. Коли він остиває, ти можеш їсти тільки горбушку, чуть-чуть. Ось, тому що м'якушка перетворюється в клей. І на цьому клеї дуже прекрасно все клеїти. Тобто все, що приклеєно в камері, все приклеєно на м'якіші хліба. Ось. Там і, тобто, розповідь про внутрішні порядки, про внутрішнє життя. Тобто, там дуже багато, і там саме головне показати. Тобто, це не є відобразити ось що таке там це. Головне питання, з яким там зіштовхуються люди, це розказати те, що там теж знаходяться люди. Там теж знаходяться звичайні люди. Тому що крім головного героя, в камері знаходяться ще троє людей. Один із них персонаж під іменем Батя. Ось, він проходить по статті «Кілерство і продаж зброї». Тобто він вже знаходиться 5 років за гратами, ось, і 5 років триває суд. Тобто, він прекрасно знає, як він говорить головному герою, це дуже просто. У мене санкція статті передбачає 8 років.
Я відсиджу 8 років і мене просто випустять. Незасудженого. Все. І, тобто, і все далі, що відбувається, тобто він 5 років. Іншим та другим персонажем, наступним, що там знаходиться, це хлопчина, якому 22 роки, грубо кажучи, з кликухою малий. Ось він рецидивіст, це в нього друга ходка. Тобто, і головне його, головний стиль його життя – це тобто, знайти, домовитись із судом, зі слідством, щоб йому дали менший срок. Це його смисл життя. І крім того, ще його, в нього смисл життя – це так забігаючи наперед, грубо кажучи, в камері не дозволяється мати телефон, але всі мають телефон, крім політичних. Тому що тільки політичний отримає телефон, його одразу знайдуть. Вони прекрасно знають, що ті, хто в камерах, вони мають телефони. Але якщо політичний один, хоч робить один дзвінок, цей телефон одразу забирають. І оцей малий, він крім того влаштовує своє особисте життя за межами тюрми. Тобто це кожен вечір він списується з дівчиною, з якою розмовляє про, грубо кажучи, дочекайся мене, я повернусь. Не говорячи про те, де він зараз знаходиться. Ось. Ще я забув сказати, що батя, от його, грубо кажучи, він тут знаходить, тобто йому, грубо кажучи, 60 років. Крім того, головною ціллю його життя є вийти і побачити живою маму. Його мамі десь біля 80 з чимось років, 86, ну, під 90 років, вона хвора, і, грубо кажучи, він, знаходячись в тюрмі, намагається якось допомогти матері. Тобто він дзвонить знайомий, просить, зичить гроші, перезичає там когось, просить допомогти. Ось його смисл життя якраз вийти з тюрми, доказати свою невиновність і побачити маму. Третій заключений, це, так би мовити, його тюремна кликуха – це псих. Це просто-напросто. Він теж проходить по звичайній кримінальній статті, тобто продаж зброї. Але це така цікава людина, що коли він приходить, тобто він не знає, що зробити. Тобто він весь гуляє. Тобто в нього то він хоче чотки робити, він шукає, як там чотки робити, то він жарить сало в умовах камери. Тобто от як пожарити сало в умовах камери? Дуже просто. Ви берете звичайну газету, дуже багато намотуєте навколо сала і підпалюєте. Воно горить і жариться. Крім того, тут ще відбувається інше життя. Це, наприклад, ще, що таке зварити самогон в камері. Тобто відбувається, крім того, там триває життя. Ось є камера, є там життя, і ось є, так би мовити, свій бізнес, такий невеликий. Тобто є люди, які приходять до цього, розносять їжу. Їх називають баландьори. Ось. І через цього баландьора оцей самогон, який би вигнаний в умовах камери, тобто продається. Тобто оце одна лінія, тобто розповідається про лінію життя головного героя в цій камері, тобто і інші ситуації, ось. Ну і самим головною цієї ситуації полягає в тому, що головний герой оголосив сухе голодування, він відмовляється їсти, а це для адміністрації СІЗО є проблематично. І вони намагаються за будь-яку ціну заставити відмовитися головного героя від голодування. Крім цього, саме це голодування і не дає нормально жити іншим представникам, іншим жителям камери. Тому що саме в сцені, там в сценарії говориться просто. От вони приходять і говорять головному герою. От коли тебе немає, у нас обшуки в камері відбуваються один раз в місяць. Ну, два рази в місяці максимум. З появою тебе обшуки в камери відбуваються кожного дня. Кожного дня відбуваються обшуки в камері. Тобто, а обшук камери – це не просто вони прийшли, підняли предмет і поставили на місце. Це всі предмети звалюються в кучу всередину камери. Ти потім приходиш і півдня розкладаєш це все назад. Ось. І це кожного ранку відбувається те саме. Тобто все, що є, воно скинено і потім розкладено. Потім інша – це одна лінія. І другою лінією – це є лінія від затримання, тобто від вивезення студентів із відділку і до суда.
Тобто це спочатку, як тебе вивозять, що таке приймання в ІТТ, тобто коли ти приходиш в ІТТ, обшуки в ІТТ, як це відбувається, тобто це кардинально постійні відбитки пальців, постійні погляди на тебе, коли ти заходиш в людину, коли в тебе товариш, який попадає те саме в ІТТ, ось. Тобто, ось він присутній, він отримав травми, і він цілу ніч кричить про допомогу, про лікаря. А ніхто це не чує, а чують тільки ті, хто знаходяться саме там. І тобто ти з розуму сходиш, як людина просить про допомогу, а ніхто на це не звертає уваги. Що це таке? Тобто, бути там, коли просять допомоги, і ніхто не відповідає на цю допомогу. Що таке, коли ти, людина, якій казали, все, ти не винний, ми тебе зараз відпускаємо, зараз приходять, і тобі говорять дуже просто. Все, ось вам. Ось вам звинувачення, вас звинувачують по 294 стаття, частина 2, від 8 до 15 років. І ти сидиш, і в тебе в голові починає малюватися цифра. 15 років? А що буде після 15 років? Це все життя. Як? Як 15 років? За що мені 15 років? Тобто все, як жити далі, тобто і оцей удар. Ось. Тобто ця друга лінія якраз оголошення голодування, тобто суд. Як воно відбувається, що таке суд, як відбувався суд? Він відбувався досить просто. Ти приходиш на суд, і на суді все під копірочку говорить. Тобто молодий прокурор, видно, що тільки-тільки, або навіть студент, він ледве читає, не може розібрати ці всі. І всі обвинувачувальні, всі обвинувачення, вони написані під копірку. Хтось десь щось бачив, і ось вони є. Хто саме, нічого не відомо. Тобто як відбувається. Третьою лінією, це, грубо кажучи, проходить такою червоною лінією, це лінія допитів слідчої головного героя. Тобто це якраз хочеться тут показати, що таке був Майдан. Тому що, з одного боку, я беру цей персонаж Рудої, тобто це дівчина, в якої її коханий, він знаходиться по інший бік барикад. Тобто це один із беркутівців, який постраждав. І, грубо кажучи, вона саме через це, що він постраждав, вона просто першого побачила цього головного героя, вона за нього зацепилася і сказала, я доведу, що саме ти винен. І все. І тобто це, грубо кажучи, ті самі звинувачення, коли ось йдуть, як було під час Майдану. Тобто ви палили, ви вбивали, ви робили, ви то, і цей потік. І, тобто, грубо кажучи, як людина, яка тільки що, грубо кажучи, митець, він живе в якомусь непонятному просторі, і ось він стикається з цим, що коли на нього навалюється і починають доказувати все, ти вбивця, ти вбивця, ти вбивця, ти вбивав, ти палив, ти палив. І тобто, що відбувається, грубо кажучи, ці всі допити. І четверта лінія – це лінія самих студентів. Тобто це лінія студентів в їхнього шляху від гуртожитка на вулицю Грушевського, тобто це те, що відбувалося там на вулиці Грушевського, ось, і сам момент затримання. Ось. Тобто це проста лінія показати, ось іменно, хто були насправді ці студенти і що насправді відбувалося на вулиці Грушевського. Тобто це грубо кажучи, це є вся побудова, грубо кажучи, цього сценарію. Так. Так, поспішив, так. Ну і зараз, грубо кажучи, перейдемо до самого втілення. Тому що з одного боку є написаний сценарій, що було зроблено в рамках УКФ. Ось, тобто він був допрацьований, пропрацьовані ці всі лінії конкретно. І далі я вирішив не зупинятися тільки на пропрацюванні самого сценарію. Я вирішив максимально підготувати проект для того, щоб його мати змогу подавати на інші пітчинги. Тобто оце приклад локацій. Тобто, які це мудборди локацій, тобто двір СІЗО, камера, коридори, тобто коридори, зовнішній вигляд Лук'янівського СІЗО, камера допиту, ось переговорна. Ось, тобто, це ті локації, за допомогою яких я хочу відтворювати і показувати іменно, що відбувалося. З одного боку, саме чому я брав ось іменно документальні кадри, тому що в певній мірі я хочу використати під час зйомок документальні кадри. Так, потім так, це в нас кольоровий ряд.
Кольоровий ряд, з одного боку, коли брати цю історію, я хочу її, так як вона побудована нелінійно, тобто від сірого кольору йде попадання в саму цю чорноту, тому що спочатку от лінія СІЗО, вона з головним героєм, вона ділиться на дві половини. Тобто спочатку головний герой попадає в СІЗО, і, грубо кажучи, два дні знаходиться в СІЗО, тобто і тільки-тільки починають його співкамерники радикалізовуватись і радикально відноситися до його голодування. Ось. Наступне чорне, це чорне, саме цьому, це якраз оцей момент, тобто наступне, це виїзд із відділка і попадання до ІТТ. Тобто це іменно момент оголошення голодування і момент того, що все, життя буквально закінчується, тому що тобі грозить 15 років, від 8 до 15. Тобто ця чорнота, яка починає заповнювати головного героя. Потім йде жовтий колір, золотистий. Це якраз момент суду. Ось. І друга частина СІЗО. Ось, де головний герой відмовляється йти на співпрацю із слідством. Ось, і його для того, щоб співкамерники не розправилися з ним, його просто-напросто переводять в одиночку, і невідомо, що далі буде. Потім йде помаранчевий колір. Це колір якраз з ІТТ, суд і камера. А чому саме помаранчевий? Тому що саме цей момент, от, що таке суд. Тобто, з одного боку, це страшна річ, а от для людей, які там, суд – це побачити живих, нормальних людей. Це побачити родичів перший раз. Тобто, це було тоді, коли перший раз головний герой бачить маму. Ну, звичайно, там відбувається, мамі не дають право підійти до нього, ось, але він вперше бачить близьку, рідну людину. Ось. Тобто, є оцей момент відтаєння, і невідомо, що далі буде. Потім оцей... І далі синій колір, це якраз розповідає про подорож студентів, тому що ось та ніч, якраз вона була холодна, морозна, але все одно, тобто оці сніги, які повністю опутували, тобто студенти, які, тобто самі студенти, які рухалися на самий Майдан, на Грушевську, ось. І чому саме помаранчевий колір до певної міри домінує? Тому що каски то були ж помаранчеві. Ось. Саме так. І червона лінія, тобто вона проходить через таку домінантну лінію через всю кольористику, це лінія самої рудої, як я називаю, тобто вона практично з самого початку з'явилася і практично до самого кінця, тобто вона червоною лінією проходить і весь час там з'являється. Так. Потім наступне – це операторське рішення. Тобто в нас є присутні декілька сюжетних ліній. З одного боку, зараз я вже можу сказати, тобто це… Під час зйомок я хочу використати для того, щоб дати глядачу зрозуміти, що це не лінійна історія, що вона декілька по-різному відбувається. Я хочу дати зрозуміти не тільки за допомогою хронометражу, але ще й за допомогою цього, що за допомогою операторських рішень. Ось лінія головного героя, який лінія ІТТ, грубо кажучи, потрапляння в ІТТ, вихід з камери, виїзд відділка, потрапляння в ІТТ і ця вся лінія до суду, вона відбувається в такому стилі, як панфокус. Тобто все в фокусі. Через що я хочу використати саме такий стиль зйомки? Через те, що ось коли головний герой стикається з цією проблемою, все починає на нього давити. Тобто немає того, що він на чомусь фокусується. Все, воно влазить в голову. Те влазить в голову, те влазить в голову, те. Тобто це оця, грубо кажучи, як какофонія, яка просто ти не знаєш. Від чого. Тобто ти просто-напросто розгублюєшся від того, що робити і як. І, тобто за допомогою цього рішення дати глядачу, наскільки це масштабно навалилося, оця проблематика навалилася, наскільки вона вдарилася, тобто що немає змоги сконцентруватися. Тобто все дуже-дуже сильно лізе на голову. Потім наступна лінія, лінія в СІЗО.
що відбувається. Вся лінія в СЗО головного героя – це якраз робота з фокусом. Тобто робота з фокусом – це від коли перший об'єкт в фокусі і задній план розмитий, практично доводячи до м'якого фокусу. Мається на увазі тому, що з іншого боку хочеться передати оцей момент внутрішнього стану головного героя, коли він йому погано, тобто в нього оце голодування, і він поступово в нього починається все розмиватися. Тобто ми не бачимо головного героя, ми дивимося його очима, що відбувається навколо. Тобто це розмиття, коли ти поступово починаєш втрачати розуміння в просторі, ти починаєш втрачати це все розуміння, тому що на тебе навалюються ці проблеми, як жити в цьому СІЗО, що жити і все. І тобто, грубо кажучи, в тебе повністю відбувається втрачання і розмивання оцього всього. Тобто за допомогою, тобто там практично довести оце до грані, що ось і вже буде повний розфокус, і глядач нічого не побачить. Мається на увазі до такого стану. Потім третя лінія. Лінія самої рудої – це хочеться за допомогою операторської зйомки такого, як однопланово, однокадрово. Мається на увазі, ось ми бачимо все, тобто от домінанта цієї рудої. Тобто ось вона одна і все домінує, тобто все навколо неї закручено. Ми дивимося тільки на неї, тобто вона постійно, вона домінує, вона давить, вона постійно надавлює. Тобто за допомогою цієї однієї лінії, одного передати оце іменно наскільки сильно і потужно відбувалася давка. Ось. І наступна лінія самих студентів, це хочеться передати іменно документальними зйомками. Тому що є певна кількість матеріалів іменно нами відзнята, є певна кількість матеріалів взагалі документальних відзнятих із Революції Гідності. Ось в такому, тобто, я вирішив взяти такий стиль, як селфі. Мається на увазі, от студенти, вони йдуть, і вони дорогою записують. Тобто, тому що реально вони не йдуть туди, як бойовики, всяке таке. Вони просто записують відео, як вони це йдуть. І, тобто, за допомогою цього селфі передати оце все відчуття. Тому що і тим самим змогти використати ті автентичні документальні кадри, які є вже відзняті. Тобто, і оце в загальному є операторське рішення. Це ми бачимо приклад стенографії. Ось. Тобто, в основі стенографії я хочу використати як горизонтальні лінії, ось, так і вертикальні лінії. Тобто, горизонтальні лінії – це вхід СІЗО, камера, вона, оце все горизонтальні. І потім вертикальні лінії для того, щоб в кінцевому результаті мається на увазі, щоб певний момент оце було як пересікання, як до певної міри такий символічний хрест. Все. Тобто, тому що головний герой і багато хто, і тобто, я впевнений, що всі, хто потрапив туди, в певний момент ставили хрест на собі, тому що розуміли, все, далі грозить 15 років. Тому до певної міри використати ці лінії. Потім це, як приклад, ну, це невеликий референс, як приклад одягу, ось, який там відбувається. Тобто це робочий варіант. Тобто одяг і певні такі ситуації для того, щоб змогти візуалізувати, як воно саме відбувається, тобто оця одежа, ось яка одежа, так. Ну, до певної міри це певний такий невеличкий ось кастинг, ну, грубо кажучи, він умовний. Є така задумка, правда, вона вийде чи не вийде, ось іменно ось в нижньому знизу, тобто ми бачимо безпосередніх учасників цих подій. Ось. І хочеться в цьому фільмі, щоб іменно ця лінія студентів була іменно автентично використана, де якраз будуть присутні іменно ті люди, які брали безпосередню участь у цих подіях. Так. Ну, грубо кажучи, це в певній мірі я презентував весь проект. Ось. Ну і зараз я хотів би показати сам тизер. Так, що там? Так, поки там запускають тизер. Сутичка між частинами відбувальників та охорони урядового кварталу. Свідки кажуть, вхід пішли світло-шумові гранати і свідомний газ.
хлопців, тітушки. Хрін поймаєш, пішли. За нами хвіст. Водік. Хлопці, ну за нами слідять. Як завжди. Мужики за нами слідять. Лайк, хорош парняка, то вони тебе побачать і повтікають. Алло? Да, це Олег. Ми на Олеївську, 5 хвилин будемо общатися. Може це? Никаких действий. Пока ведем. Прием. Да. Давай! Затримано 5 студентів Київського університету театру, кіно і телебачення на 24 години за підозрою в участі у масових заворушеннях. Оркестр Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого. Кінофакультет прямо вітає. Прямо з барикад. Роком революційним в твоєму житті. Разом і до кінця. Є питання? Дякую. Розкажіть, будь ласка, коли очікувати від які ваші подальші дії? Я так розумію, що ви, по суті, закінчили етап препродакшену, тобто ви зараз готуєтеся безпосередньо знімати. Коли будете розпочинати безпосередньо зйомки? І конкретизуйте, що, будь ласка, я знаю, що ви реалізовуєте проєкт, принаймні ось попередня стадія реалізовувалась за кошти Українського культурного фонду. От, як далі плануєте? Ні, це зараз ми, ну як сказати, до предпродакшн це не закінчено, це тільки закінчений девелопмент. Мається на увазі закінчене написання сценарію. В рамках Українського культурного фонду ми отримали кошти для доопрацювання сценарію. Тільки сценарію. Тобто, грубо кажучи, я вирішив не зупинятися тільки на дописанні сценарію, я вирішив розширити і підготувати, грубо кажучи, як пакет документів для подальших пітчингів. Тому що я далі планую, тобто, не зупинитися тільки на написанні сценарію, а тобто максимально спробувати подати на певні воркшопи, на пітчинги, тобто на всюди по можливості, тобто шукати не тільки вітчизняне фінансування, тобто на під час пітчингів Держкіно, а також шукати і альтернативні якесь фінансування, тобто шукати десь кошти. І тобто, оце зараз відбулася підготовка цього пакету документів. Тобто, далі, тобто буде подача. Тобто, тому що на сьогоднішній день в рамках ось, наприклад. В рамках гранту Українського культурного фонду під час роботи над проєктом ми вже встигли подати цей сценарій на воркшопи в Лезарк, в Талін, Берлін Таленс. Ось, ну, просто зараз ще відповіді немає, ми очікуємо на них відповіді. Разом з цим проєктом ми потрапили на Харківську кінолабораторію, ось де відбулося. Дуже цікава робота із польськими тюдорами, тобто це були і режисери, і сцену, і режисер, і монтажер, і оператор, і скрипт-доктор. Ось, і, тобто, до певної міри пропрацював, тобто, з цим проєктом потрапили, тобто, що з ним працювали. Ну, і далі будемо подавати, шукати можливості реалізувати його. Колеги, ще запитання, прошу. Якщо запитань більше немає, є ремарка, прошу тоді.
Це Вадим Ковальов, один всім. Безпосередніх учасників історії. Хочу сказати, що дуже реалістично, дуже дослівно, ну, те, що відбувалося, ну, те, що ситуація, яка відбувалася там, в той момент була дуже передана точно. Якщо потрібен насправжній реквізит, каска, там, рюкзак, мій лижний костюм, берці, я можу дати для створення фільму, бо даний актор може влізти в нього. Так що мені дуже подобається. От, і ти молодець, і готовий допомогти навіть. Дякую, дякую. Дякую тобі. Якщо запитань більше немає, тоді будемо сподіватися, що кошти знайдуться, фільм відбудеться так, як ви собі це і плануєте. Дякую, на цьому будемо завершувати. Дякую, до побачення.